І ось знову ми піднімаємо цю тему, про яку останні кілька місяців якось було і незручно говорити, тому що вона була відсутня в медійному полі, і ось вона з'являється – медики без грошей. Національна служба здоров'я вкотре затримує виплати, про це у своєму інтернет-блозі розповів інфекціоніст Вадим Арістов. Він там написав, що багато медичних працівників залишилися без грошей, що на великодні свята. І, на його думку, зволікання є не випадковим, начебто в деяких банках за таке лежання капають відсотки. 10 мільйонів гривень нібито затримали аж на місяць, відтягують, мовляв, і укладання договорів. За підсумками місяця їх отримали лише 38% медичних закладів. І зі слів інфекціоніста, тенденція – це щорічна і вже не можна виправдати початком реформ. Водночас, от якраз ми зверталися до Національної служби здоров'я з проханням прокоментувати такі заяви. Ми чекаємо, звісно, на відповідь, а поки більше про цю ситуацію якраз от з Вадимом Арістовим, інфекціоністом, стратегом, консультантом з управління змінами. Пане Вадиме, добрий вечір. Дякую, що знову приєднуєтесь до нашого ефіру. Завжди приємно вас бачити і з вами говорити. А от ця інформація про цей поганий приклад, в тому числі, знаєте, як деякі міські голови гроші міст кладуть на депозит. Ну, краще, якби, заробити там, а не десь вкласти в місто. Так само, я бачу, цей принцип почали в медицині використовуватись. А як ви встановили взагалі оці цифри, показники, припущення? Ну, як, де, ну, в чому логіка процесу? Так, ну, встановити легко, тому що можна віддати належне Національній службі здоров'я. В них відкриті дашборди, за якими видно, що відбувається. Однак там настільки багато інформації, що людина без аналітичної підготовки взагалі важко зорієнтується. Більше, що важливо робити це в динаміці, тому що наші аналітики знімають ці дані щодня, і ми бачимо, як рухаються ці кошти, як зараз, коли ми підняли цю проблему, як почали спочатку, щоб не вийшов той блок, який ви побачили, спочатку вони зламали ці дешборди, зникли цифри, далі вони склеїли певні категорії разом, щоб не було зрозуміло, де саме застрягли ці гроші. Ну, а в цей час, звичайно, гроші докидалися, тому що що трапилось? Трапилось технічний дефолт, тобто через дуже ускладнену процедуру і таку операційну неспроможність затягнули підписання контрактів. Почався новий фінансовий рік 1 квітня. Звичайно, коли починається новий фінансовий рік, то до нього готуються. Тобто в березні не було зроблено роботи, яка робиться і квітень, і травень. Ось зараз досі є певна кількість лікарень, які ще не мають підписаних контрактів. Серед них, наприклад, за ковідними стаціонарами підписано лише 63% договорів поки. Пане Вадиме, от якраз як ви почали про гроші говорити, от ми бачили цей пост, чому і, власне, запросили вас до спілкування. А одразу згадується ситуація, пов'язана з відставкою попереднього міністра Степанова, яку пов'язували з його, ну, практично там ледь не особистим конфліктом з прем'єр-міністром на рівні, де гроші для медицини, дайте гроші для медицини. Тобто ця історія, вона почалася ще за Степанова, а зараз вона вистрілила, чи це пов'язано, чи не пов'язано з заміною керівництва Міністерства охорони здоров'я, хоч якось? Ну, це ніяк не повинно бути пов'язано. Можливо, так. Це, звичайно, був певний саботаж, щоб накрутити медиків проти Степанова, на випадок, якщо щось піде не так, щоб, відповідно, піднімати якісь бунти. Однак, ну, до цього не дійшло, і ну, я сподіваюся, що мова йде все ж таки про такі операційну неефективність, а не про такий злочинний саботаж з боку керівників Національної служби здоров'я. Ну і дивіться, Степанова вже десь 2 тижні немає, а проблема продовжує існувати. Ось на вчорашній ранок було сплачено за 2 місяці лише 49% грошей. А яка реакція лікарів, взагалі медичного персоналу на цю історію? Ну, тисячі просто коментарів зараз в Фейсбуці, і у мене на сторінці, і в профільних групах з вторинки. Лікарі скаржаться на те, що їм затримують зарплати, чи сплачують тільки аванс, затримують ці ковідні доплати. Ну, взагалі, вже були вже медичні мітинги з медсестер.
Зараз в мене на сторінці теж є петиція до президента Зеленського. Вже там кілька десятків медиків її теж підписали разом зі мною, вслід за мною, і надсилають до офісу президента. Тобто проблема кричуща, і, на жаль, вона... Це не питання медиків, це питання зараз і пацієнтів. Зрозуміло, але да, питання медиків, воно так чи інакше, воно екстраполюється на нас, на пацієнтах. Це якось відобразиться? Звичайно. Ми, вакцинація, це ж теж відповідальність. В Харківській області для обласної лікарні волонтери вже збирають кошти, щоб купити респіратори і маски, тому що залишилося лише на кілька днів залишки. Тобто зрозуміло, що все, що купляється самостійно лікарнями, не спускається від централізованих закупівель. Все скінчилося, і в лікарні не вистачає грошей навіть на зарплати. І, звичайно, вони будуть затримувати всі інші виплати. І крім того, що питання грошей і закупівель, ще ж питання медичних помилок. Тому що якщо людина, медик, якщо вона виснажується емоційно і після ковіду, це в усьому світі проблема емоційного вигорання, тут ще додаються фінансові негаразди, то далі, відповідно, нервова система просто менш здатна до прийняття дуже швидких рішень, що призводить до... А ви не пробували написати Ляшку на Фейсбук хоча б про цю історію? Чи він знає її? По-перше, я знаю, що Офіс Президента, він перенаправляє ці наші звернення до Міністерства охорони здоров'я, перше. По-друге, звичайно, в нас так лунає, ще і медсестри робили вже мітинг під МОЗом. Я особисто теж надсилаю це Ляшку, він поки вивчає, мабуть, інформацію, поки якось видно лише, що він активно спілкується з керівництвом Національної служби здоров'я. Керівництво Національної служби здоров'я виступає лише з заявами, що в нас все добре, і демонструє окремі клаптики, в яких це справді працює. Так а хто тримає гроші на депозитах? Це ж... Дивіться, в блозі це було не як ствердження, а як приклад поганого результату. Тому що, скоріш за все, гроші взагалі лежать на рахунках казначейства, і тому ніхто, крім держави, не отримує цих відсотків. Однак питання в тому, що якщо б лікарні мали кредитні лінії, то лікарні б справді сплачували б власні кошти, як відсотки за кредити. Однак, звичайно, кредитних ліній найчастіше немає, тому просто все закінчується. Просто лікарні стоять на колінах перед місцевою владою, а місцева влада висуває якісь свої тендери, як умови для того, щоб були додаткові якісь кроки на зустріч. Пане Вадиме, ми вам дякуємо за інформацію, принаймні. Давайте домовимося таким чином, що будемо тримати руку на пульсі. Якщо у вас буде якийсь фідбек після сьогоднішнього ефіру, наприклад, від того ж керівництва чи Національної служби здоров'я, чи, можливо, пан Віктор Ляшко якось дасть знати, то повідомте, ми ще з задоволенням зробимо включення, щоб відслідковувати, бо це дуже важливо. Якраз ця епопея пов'язана з вакцинацією, та і просто поточні речі, сімейні лікарі, гроші ходять за пацієнтом, виходить, що зараз всі стоять на колінах перед власниками грошей, судячи з вашої інформації. Дякую вам дуже. Да. Тобто ми не прощаємося, кажемо до побачення, і, будь ласка, тримайте нас в курсі, як воно все розвертається, це дуже важливо. Вадим Аєстов, інфекціоніст, стратег, консультант з управління змінами, якраз в цей момент з нами в студії, доповідав нам про...